Не надо брать, потому что взорвется. Давай я вам покажу сейчас книжку. Это мина, это мина. Нельзя вообще с земли ничего поднимать. Ми регулярно проводимо уроки та навчання з дітьми. В першу чергу ми розповідаємо дітям, щоб вони були уважними та обережними. І пам'ятати три особливих правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101.